Що робити в умовах хімічної загрози? Проект довідка.інфо від Центру стратегічних комунікацій. Пам'ятаєте одне з найголовніших правил: чую сирену, йду в укриття. Якщо ви біля зони ураження, сховайтеся вдома або в укритті та мінімізуйте контакт із зовнішнім світом. Діставшись безпечного місця, подбайте про знезараження. Зніміть верхній шар одягу та покладіть його у пакет. Промийте відкриті ділянки тіла та очі звичайною водою. Не торкайтеся людей, щоб уникнути поширення хімікату. Подбайте про герметичність приміщення. Стежте за офіційними джерелами для отримання рекомендацій. Під час евакуації вдягніть щільний одяг, окуляри і маску, а також шапку, рукавички та дощовик. Поділіться цими порадами. Це може врятувати. Довідка.інфо